18 команд приїхали до Сум на змагання з тхеквондо. Сьогодні протягом дня у сумському манежі спортсмени боролися за нагороди всеукраїнського турніру «Зірки Олімпу». Як почався змагальний день, бачила наша Марина Максименко. Майже 250 спортсменів розпочали боротьбу за нагороду турніру. Це діти від 5 до 17 років. Серед наймолодших учасників – Ліна. Очікує на свій бій. Мама дівчинки налаштовує та підтримує тхеквондистку. Насправді так, бути такою сильною, бути такою зібраною і ще бути готовою. Тут я багато чого знаю, я можу багато всього, тут я стаю сильною. Аліса у свої 11 років чотириразова чемпіонка України. Змагається у вазі до 48 кілограмів. Перший бій виграла достроково. Коли я вийшла на бій сам, я трішки хвилювалася, бо розуміла, що мені треба виграти, бо дуже круті призи, дуже гарні медалі у цьому році зробив наш спортклуб. І тому я вийшла, я знала, що мені треба виграти. Я намагалася слухати тренера, бо я знаю, що зі сторони ж видніше, як там мені треба бити. Він сказав мені бити лівою та добивати правою. Я намагалася так і робити, якби я так не робила, мабуть, я б програла. Та я вирішила, що сьогодні мені треба перемогти. Матвій тренується загалом 4 роки. Перший свій бій сьогодні програв. Тому що я був нижчий та не дуже, в мене був не такий великий опит, як мого суперника. Сподобалося те, що тренер мені допомагав. Тренера звуть, на який сидить на стільці, секундант. Судді чесні та добрі. За нагороди турніру боролися представники команд з 6 областей України. Сумщину на турніри представили 2 клуби – «Десятка» та «Зірки Олімпу». До нас приїхало 18 команд зі всієї України, а саме це Київ, Харків, Маріуполь, Мерефа, Ірпінь, Чернігів, Дніпро і Суми. А у вас змагання щорічні, розкажіть, будь ласка, як саме вдається взагалі їх влаштовувати і чи складно їх влаштовувати? Щодо підготовки змагань, так, це складно і на це потребує дуже багато часу. Вони проводяться дуже, ми намагаємось проводити змагання в дуже високому рівні, щоб це було кожному комфортно і всі хотіли сюди приїхати. Рівень учасників дуже високий, як звичайно. Чому? Турнір всеукраїнського масштабу, рівень різний, і новачки, і рейтингові спортсмени. У ці дні на території України проходять одразу 3 турніри. Тому кількість 250 учасників – це дуже добре. Ось такі пам'ятні медалі отримують переможці та призери змагань. Усього у 5 вікових категоріях розіграють 60 комплектів нагород. Марина Максименко, Олександр Сокол. Новини на UA Суми.